Ну то ми видели, так була тут козацька залога така. Стояла вежа, на вежі стояла бечка, десь смола. І коли була якась, от, одна тут стояла, так? Там на горі якась друга. Там на тій горі є ще одна, так? І було якесь загруження, ні? То як сигналі давали? Комуркового телефону не було, ні? То вони підпалили тут, дим ще до гори, і то означало якийсь сигнал, ні? Але то єдна була найвища. Кидись теж теж мовили, що геодезисти ну, знали науки найвище, бо за часу радянських тут стояла спеціальна вежа, геодезична вежа, тобто місцевість. Десь найвищі, ну, в тій місцевості, десь найвища гора, так? Місцевість. І тут на тим самим місці стояла дуже вежа, ну, метру 15 до гори. Але вона жена була і розвалилася, і більше ніхто не ставив. А тут був груб козака? Прошу? Груб козака? Ну, мовили, що там, в тим місці, де та залога була, був похований, ну, пожеблений козак із тієї залоги, так? Було до... Є ще до часу розв'язки була така плита. Там було написано, але ніхто не мог, ну, прочитати, ні? А коли збудували на тим самим місці вже вежі геодезичні, ну, сучасні, ні, на той час, то знищили там те місце.